Збили на тротуарі. У ДТП на набережній Перемоги постраждав пішохід. Два легковики, які рухались в одному напрямку, зіштовхнулись. Через це один із автомобілів злетів з проїжджої частини на пішохідну зону. Він збив чоловіка, який чекав дозвільного сигналу світлофора, аби перейти дорогу. Постраждалого шпиталізували з численними травмами. Один із водіїв від допомоги медиків відмовився, інший втік з місця події. Правоохоронці з'ясовують обставини аварії, версії очевидців різняться.